Традиційно реєстрація депутатів, затвердження порядку денного і розгляд винесених питань. Одноголосно затвердили порядок денний і перейшли до бюджетних питань. Насамперед внесли зміни до головного фінансового документа міста. На вимогу енерго необхідно збільшити додатково виділені кошти 23 600 для підключення електроустановок до електромережі. Ці 23 600 винайдені за рахунок спрямування частини вільного залишку. Крім того, враховуючи коригування проекту і акт виконаних робіт з капітального ремонту вулиці Івана Франка, депутати довиділили додаткові кошти – 473 тисячі гривень. Однак при внесенні змін до міського бюджету окремі депутати нарікали, що у проектах рішень часто вказані старі назви вулиць. Марина Глеба пояснила, що спираються на проектно-кошторисну документацію, у якій, щоб змінити назву вулиці, потрібно проходити експертизу повторно. Виникали у ході сесії і непорозуміння. На початку року ви передбачали на цей проект загальну суму понад 300 тисяч. Потім по цьому року ці суми перекинули, розділилися на об'єкти і залишили невеличку суму для того, аби продовжити проєкт. Ваша рада Михайло Михайлович Александрович допомагає і нашому мій колега та депутат закладена в тому, що ці проєкти до кінця року будуть готові. Йшлося на зібранні про підтримку державної політики у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів у Хусті. Затвердили і відповідну програму, розраховану на 2016-2017 роки. Враховуючи, які ситуації зараз державний бюджет, яка ситуація працівників і фінансове забезпечення всіх установчих міністрів, пропонується надати фінансову підтримку нашому казначейству. Іде питання, що технічні засоби, які ми маємо сьогодні в казначействі, вони виходять ще 28 покоління, і ці всі вірусі, так далі. Тобто, в мене вас велике прохання, це я прозоро і публічно заявляю, що для придбання нової техніки оновити всю систему казначейства. Вже п'ятий день, як Хуцьке казначейство не може виконувати функції через застаріле технічне обладнання. Тому розробили програму так званої підтримки. Обсяг ресурсів, передбачених на виконання програми, складає 80 тисяч гривень. Район наразі фінансово допомогти спільній структурі не може, бракує коштів. У результаті міські обранці підтримали проект рішення у цілому. Рішення прийнято. 200 тисяч виділили на проведення розрахунків за вже виконані роботи з очищення системи каналізації на окремих міських вулицях. Внесли зміни до програми благоустрою міста та програм «Питна вода» охорони навколишнього природного середовища. Ішла мова і про затвердження передавального акту Хуцького міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Відповідно, оскільки в нас іде там реорганізація, це є акт, який затверджує за новоствореною організацією шляхом приєднання до неї тих усіх активів, які були встановлені. Це обов'язкова вимога при реєстрації нового. Більшістю голосів проект рішення ухвалили. Також ухвалили відповідні рішення по допомозі малозабезпеченим та ліквідації ЖЕКу номер 2. Насамкінець обговорили положення управління з питань комунального майна.